неординарні історичні оцінки Варшавської угоди. Однак, якою б важливою не була б згадана нами подія, вона не вичерпує всієї повноти українсько-польських стосунків цього періоду, який ми розглядаємо, а лише вивершує їх розвиток, якби є на поверхні такого великого айсбергу. Іншими словами, можна також сказати, що Варшавська угода стала можливою лише завдяки складному процесу розвитку українсько-польських відносин періоду Першої світової війни та в перші роки створення Версальської системи державного устрою Європи. Сьогодні, за останні 15 років, в українській історіографії з'явилося досить багато літератури, яка зовсім по-іншому, на відміну від радянської історіографії, оцінює ці події. І фактично створена нова історіографія, на відміну, скажімо, якщо в польській історіографії була традиція до якісь певна послідовність, то в українській історіографії створена фактично нова версія, з якою я хочу вас сьогодні познайомити і звернути увагу на найбільш характерні особливості розвитку процесу, про який ми сьогодні говоримо. Почну, напевно, з самого загального. Світова війна, яка велася під гаслами реалізації права нації на самовизначення, призвела до посилення етнічної національної самосвідомості окремих народів, про що написав дуже добру статтю професор фон Хаген. А з іншого боку, вона привела до загострення міжетнічних та міжнаціональних стосунків. З особливої сили це загострення виявилося в той момент, коли йшлося про створення на руїнах наднаціональної Російської та Австро-Угорської імперії нових наднаціональних держав. І перед українцями, і перед поляками стояли дуже схожі завдання відновлення власних держав шляхом об'єднання територій, які перед і під час війни належали до різних держав. Формування кордонів нових держав вело до загострення міжетнічних стосунків, ескалації військової конфліктів, які мали безпосереднє місце в українсько-польських стосунках. Однак ні поляки для українців, ні українці для поляків не становили головної загрози небезпеки національної незалежності. Були інші, більш потужні загрози, зокрема прагнення Білої і Червоної Росії відновити російську державу в старих її кордонах. Поляки мали також досить великі проблеми на кордонах з чехами, з німцями, з литовцями. Це змушувало як поляків, так і українців до пошуків компромісів, а в 20-му році привело до спільного походу проти радянської Росії. Отже, можна сказати, що на взаєминах обох народів мали вплив як глибокі історико-культурні традиції, про які йшлося на першій сесії, і такі ситуативні політичні моменти, які виникли з контексту політичного та воєнного становища Європи, і, зокрема, Центрально-Східної Європи, якраз на момент Першої світової війни і її закінчення. В історії українсько-польських стосунків доба Першої світової війни можна виділити, принаймні я виділив, три різних періоди, протягом яких відносини мали різний характер. Спочатку вони були індиферентними, нейтральними, потім загострились до військового протистояння, а на завершальній фазі набрали, умовно кажучи, союзницького звучання, але б я знову підкреслив ці слова «умовно кажучи», бо залишилося невирішеним фактично питання про унормування стосунків між поляками і українцями, залишилось фактично невирішеним, я про це буду говорити далі. Перший з цих періодів був найдовшим. Він тривав від початку війни фактично до її закінчення. І польські, і українські національно-визвольні рухи в цей час розвивалися в паралельному напрямі. Перед елітами однієї і другої стояли схожі завдання: використати війну для мобілізації власних націй та привернути увагу світової спільноти до їх проблем. Поляки знали,